Всім привіт! Сьогодні до мене в майстерню на обслуговування приїхав мотор Shimano EP8. Почнемо розборку. Для початку нам треба розкрутити 6 болтиків. Тут звичайний 25-й торкс. По затяжці тут як повезе. Десь вони дуже жорстко затягнуті, десь вони майже не затягнуті і все дуже легко буде відкручуватися. І по фіксатору також. Тобто десь ви якби зірвали їх і далі вони дуже туго йдуть, тому що там фіксатор. Десь просто от, зриваєте їх з місця і вони прям лайтово йдуть. Тому тут все як повезе. В принципі, після того, як ви всі болтики з місця зірвали, можна, в принципі, шуриком повикручувати їх. Але не сильно люблю так робити, тому що в даному моторі ці болти алюмінієві і дуже легко грані під торг зірвати. Тому тут треба прямо обережно кожен раз, кожен оберт крутити для того, щоб нічого не покоцати, тому що вам ще ці болтики назад закручувати. Так, коли ми відкрутили всі 6 болтиків, нам тепер треба роз'єднати. Тут знову ж таки є декілька варіантів. Перший, це якщо мотор вже колись вскривали і не нанесли герметик на стик, він просто так роз'єднується. В даному випадку мотор ніколи не розбирався, він ще склеєний, тому тут треба буде трошечки погратися. Так, ножиком сюди от в стик. Потрошки його туди запіхуємо. Десь воно більш-менш легко може йти, десь ні. Інколи от воно тут потрошки заходить, наприклад, але можуть бути якісь такі моменти, стики, де, от, наприклад, хоча тут теж лейтово воно заходить, можна прямо обережненько отак от туди його підбити, але не глибоко, буквально міліметр-два, бо далі там йде внутрянка і важливо не закоцати. І по суті отак от його привідкривати. Просто рівномірно з усіх сторін, потрошки. І там буде видно, якщо отак от робити, тут видно буде, як герметоз тріскає. І так потрошку по колу з усіх сторін ми його так піддіваємо. І він от вже починає потрошки роз'єднуватися. І зазор вже потрошки збільшується. Тут важливо максимально обережно, бо якщо ми засунемо заглибоко, просто по ітогу там є плата, є всяка внутрянка, важливо це все не покоцати. От, тому тут потрошки можна, в принципі, герметоз порозрізати, тому що він так як соплі розтягується і можна його поприрізати, але знову ж таки обережно. Тут вже воно взагалі лайтове має піти. Тут ще трохи є. Все, тепер воно прям лайтово йде. Чик. Трошечки повитираю тут, того, щоб менше на руках змазки потім було. Виглядає, до речі, мотор дуже добре всередині. А тут, по суті, основна причина, чому його треба перебрати, тому що у нього тріснутий вал. Буду міняти вал, знову ж таки варіанти є два. Або поміняти весь вал з торкосенсором, або чисто сам вал перепресувати з самого сенсора. Тут подивимося, як воно піде. Бо, в принципі, і так може бути. Так, тепер нам треба обережно витягнути
Оці шестерні витаскуються вони просто вверх, але не завжди прям лайтово. Їх треба там подьоргати, щось порухати. Обов'язково те, що треба запам'ятати, це як у нас ідуть такі підпружинені шайби. Це прям дуже важливо, тому що потім їх доведеться ставити назад, і головне їх правильно поставити. Тобто у нас отут є шайба, отака от, вона така хвиляста. Тут у нас нема, і тут у нас нема. Тепер ми беремо, можна в принципі і за ту взяти, або якось одночасно, і просто отак похитати трошки, і воно спокійно все виходить. Тепер далі. У нас шайби підпружинені отут стоять, тепер тут з цієї сторони. От раз стоїть шайба. І тут два стоять шайба. Обов'язково їх треба ставити, вони капець які важливі. Так, ну і зразу заодно можна просто подивитися. Муфта, в принципі, тут працює. Змазки на самої шестерні тут багато, звісно, нема, тому він теж трошки гудів мотор. І оця сама проблемна частина, це така типу пластикова шестерня. В неї запресована стальна шестерня, і дуже часто ця шестерня або прокручується по відношенню до внутрішньої, або просто зубу відламує, або десь по внутрянці ламає її. Тому теж треба дуже ретельно передивитися, чи нема тут якихось там покоцаностей чи якісь мікротріщин. Так, далі ми беремо викрутку і відкручуємо оці два болтика. Крутимо обережно, викрутка може злетіти, десь по платі дати, вдарити, і капець буде платі. Так, один болтик відкрутив. Тут воно просто вверх вищолкується. Воно тут защолкнуто. Такий типу коннектор. Він один тут і один тут. Далі у нас виходить отут. Ця вся внутрянка типу стерчить. Просто, в ідеалі, звісно, ось цю чорну частину давити туди внутрь. Можна і за цю. Просто може вийти тільки вал, а ця частина залишиться. Не критично, і так ок. Я за чорну цю давлю. Оп, і воно прям лайтово виходить все. Оця вся внутрянка. Тут у нас виходить муфта ще одна стоїть, підшипник стоїть і торкосенсор. По суті, так, це ми ще знімемо. По суті, оця остання частина, яка напресована на оцей вал, оця плата і два шлейфа, це і є торкосенсор. Це то, що вимірює силу, з якою ви давите на педалі. Поки ми це відкладемо. Так от. Так, тут у нас ніякої шайби нема, нічого нема. Далі два болтика отут. Болтики, до речі, їх тут 4 всього, вони повністю однакові. Можна в будь-якій послідовності їх ставити. Це отакі, типу, кришечка, кожушок. Так. Далі нам потрібно буде оце все почистити. Тут насправді оцей мотор, який EP800, якщо я не помиляюсь. Так, EP800. Він в сервісі такий найлегший, якщо так можна сказати, того, що, по суті, оце всі детальки, так їх тут ще треба розібрати, там все перебрати, але по факту це все. От, тут далі нема що розбирати, можна розібрати, відкрутити цю плату, відпаяти там 20 дроти, потім витащити цю внутрянку. Але, чесно кажучи, при сервісах це майже ніколи ніхто не робить, тому що якщо там нема проблеми, то нема що лізти.
Тут від руки можна спробувати покрутити. От. Крутиться воно класно, взагалі без ніяких зауважень. Тут теж ми нічого не відкручуємо, тому що нам нема сенсу відкручувати ні це, ні це. Того що по факту нам нічого це не дасть. Ніяких там підшипників, ніяких там втулок, сальників, пильників, нічого там нема. Того, по суті, це все. От далі треба, звісно, все порозбирати ще. Тепер будемо розбирати цю деталь. Нам треба спочатку зняти цей підшипник, спресувати. Обережно можемо зажати в тиски. Там воно все товсте, там абсолютно нічого не буде. Зажати воно за само, тіло за само. Так, беремо мій улюблений розвалений зйомник. Зараз тут його треба трошечки зафіксувати, як мені треба. Так, тут все докрутили. Тепер його обережненько спресуємо. Він прям лайтово йде, там немає ніяких сильних таких натягів при запресовці. Спокійно все сходить. Оп, все. Так, ну тут ми підшипник зняли. Так, ладно, поки покладемо так. Далі у нас отут от іде стопорне кільце. Його треба зняти. В принципі, знімається воно легко. Підковирити як-небудь і воно знімається. Так, далі вам треба обов'язково запам'ятати, в яку сторону воно прокручується, в яку фіксується. Тобто сюди крутиться, туди фіксується. Ну або так, сюди фіксується, туди крутиться. Тобто я роблю отак, от просто знімаю відосик такий собі, в ту сторону воно фіксується, все. Тепер, так як тут нічого нема, ми просто роздвигаємо і все. Так от обережненько. В деяких моторах, зараз гляну, чи є тут, у нас отут от в глибині стоїть типа така шайба, тільки чуть іншого розміру. Ну, в даному моторі її нема, бо воно десь є, десь нема. От у нас муфта. Важливо запам'ятати, як кожен цей елемент стоїть. Ну, воно все однаково, у нас є 4 ролика і є типу самі зацепи. От важливо, щоб воно стояло правильно. Тому що якщо навіть одна ця ламелька, яка, ну, типу, як розклинюється, воно зафіксує, ну, буде стояти не в ту сторону, у нас вийде ефект такий, що у нас типу, в дві сторони муфта буде підглючувати. В одну схватувати, в іншу погано крутитися. Довго воно так не проживе, і зазвичай ви збираєте, і воно просто заклинено в дві сторони. Тому якось так. Спробую зараз сфоткати, як воно виглядає, для того, щоб як воно має стояти, показати. Ще по нюансам розкажу. Так, працює воно ось так. Тут є важлива дуже послідовність. Всередині у нас знаходиться от така от внутрянка муфти. Ну, я це називаю оці що елементи, які в розпор входять і заклинюють муфту ламельки. Ну, ламельки. От. І між ними йде у нас 4 типа підшипника, які центрують. Тобто це, по суті, просто 4 такі голки підшипника. Такі 4 бочечки. От. І послідовність тут така. У нас іде 4 ламельки, одна оця бочечка, типа підшипник. 4 ламельки, бочечка, 4 ламельки, бочечка, 4 ламельки, бочечка. Тобто у нас 4 цих підшипника типу стоїть, і між ними йде по 4 цих ламельки. Воно стягнуто все пружинкою. Коли ми отак от знімаємо, воно у нас отак все розвалюється. Зараз я спробую, а я підзйом зроблю, чи ще фотку зроблю, як виглядають ці бочечки. Тут у нас більше нічого нема, у нас тільки підшипник і все. Так, тут що у нас?
Всередині у нас іде гольчатий підшипник. Тут у нас іде пильник. І отут у нас іде підшипник, який пресується в корпус. По цьому підшипнику все, що ми тут можемо зробити, це зняти кришку підшипника, почистити там, помити, поміняти змазку, ну і все скласти назад. Більше нам тут нема що робити. Чпік. Оп, все. В принципі, в даному підшипнику ще навіть більш-менш чиста змазка. Так, з моментів ще. В деяких моторах у нас от в цьому місці іде ще така, ну, якщо так можна сказати, так, пластикова проставка. Воно типу, щоб тертя зменшувати і менше звуку було. Але знову ж таки, в даному моторі цього нема. Воно ставиться от сюди і впирається от сюди. Це для того, щоб просто воно тихіше працювало і легше ковзало. Так, тут нам далі нема що розбирати. Розбираємо далі. Тут у нас друга муфта. Так, тут ми витираємо максимально обережно, того що оці шлейфа, вони дуже такі тендітні. І отак от любе от касання, отак його якось заділи, все, він рветься і по суті торк сенсору капець. Так, як це у нас розбирається? Ну, я зазвичай спочатку розбираю муфту. Знову ж таки, у нас працює воно як? Туди воно прокручується, сюди воно схватує. Прокручується, схватує, прокручується, схватує. Для того, щоб це розібрати, нам спочатку треба отут от є стик. Треба розібрати, ну, зняти саме це стопорне кільце. Варіант, в принципі, самий безпечний, він один. Зараз я знайду. От. Беремо такий от інструмент, вставляємо отак от, роздвигаємо і плюс-мінус воно взагалі лайтово виходить наверх. Оп, все, зняли. Далі у нас тут іде дві пружинки. Одна кріпиться отут, одна кріпиться отут. Далі для того, щоб нам це розібрати, ми просто тягнемо це наверх. Саме оцю частину. Так от обережненько тягнемо. Воно там щось розсипається все. Оп. Потім обережно витаскуємо пружинки з посадочних місць. Можна, в принципі, і з одної сторони, і з іншої. Можна звідси спочатку витягнути. Можна спочатку звідси витягнути. По суті, без різниці. І так варіант ок. Так, отут ще чик. Все, тобто у нас тут залишається внутрішнє посадочне місце муфти самої. Є тут ще стопорне кільце от стоїть. Таке ж якось це. Витаскувати його нема сенсу. Під ним нічого нема, воно нічого не тримає, воно там просто защолкнуто і все. От. Чому не рекомендую витаскувати? Дуже часто, коли отут його витаскують, щось колупають, коцають просто або цей шлейф, або цей. Не один раз стикався з такою фігньою, що люди щось там намагаються, щось десь злетіло, чи це стопорне кільце злетає, і прям в цей шлейф, в цей, і просто щось коцає. Тому від того, що ви його не знімете, нічого абсолютно не зміниться. Але точно буде менше вирогідності щось тут покоцати по торкосенсору. Тепер нам треба зняти ось цей підшипник. Якщо ви тут нічого не міняєте, не змінюєте, в принципі, можна і не знімати його, зняти кришку, промити, продути і так. Але якісніше його зняти, розібрати з двох сторін, помити в ультразвуковій ванні, ну і все замонтувати назад. Як безпечно зняти цей підшипник? Беремо обжимку по розміру. Тут от ставимо і фіксуємо в тисках. І спокійно собі тут все далі робимо.
Так, зараз ми отак от. Чик. Воно також все спокійно, легко йде, взагалі без ніяких зусиль. Так, зараз ми перехватимо трохи. Отак от. Підшипник, по суті, вже зліз, він там тримається буквально на міліметрики, все. Так, все. От ми маємо зняти підшипник. Тепер ми його можемо нормально, якісно помити. Беремо отак от. Відкриваємо ці кришечки. Раз. Відкриваємо кришечку. Два. Так, це ми поки сюди ставимо все. Це ми отак, щоб не загубити. Так. Знімаємо. Тут ще що ми можемо, в принципі, зробити. У нас отут от. Якщо сильно треба, можна розібрати, в принципі. Так, ага, от. Ми можемо отут у нас відідвинути. Так, коли ми цю таку защолочку відкрили, ми можемо, тут є таких два захвата, беремо і трошки тянемо. Все, тут шлейф ми витягнули. З цієї сторони так само. Зараз я отак от зроблю. Оп. Все, то відкрили. І тут обережненько. Так от чпуньк. Все, це ми зняли. Далі тепер ми можемо зняти ось цю плату з магнітом таким. Воно отак знімається. Єдине, що в ідеалі запам'ятати, як воно було. Тобто помітити, от, наприклад, цей шлейф і цей креп під нього. Для того, щоб не провтикати, покласти не так, а так. Чесно кажучи, ніколи не пробував ставити навпаки. Можливо, воно і буде працювати, а можливо і ні, не знаю. Тому в ідеалі це не плутати. Ще з приколів у нас тут є ще один підшипник. І він стоїть, по суті, в нерухомому елементі. Тобто у нас є вал, у нас є оця частина торкю-сенсора, і між ними отут стоїть підшипник. Про це, в принципі, багато хто не знає. І роблять сервіс без цього, але він там є. Зараз ми його витрусити спробуємо. От він виходить. І у нас тут стоїть отакий от ігольчатий підшипник. Теж така важлива штука. Він зроблений там для того, у нас виходить оця частина, отут на шліцах тримається буквально от до сюди. От. І для того, щоб у нас тут все не перекашувало, у нас там стоїть підшипник. Так, зараз я все це помию, розкладу все гарненько і покажу, як воно виглядає повністю в розборі. Що у нас тут позалишалось ще? Це отут треба кришечки зняти з підшипників. Ви не бійтеся їх покоцати трохи, тому що по факту тут варіантів інших нема. У нас варіант або трошки покоцати і зняти, і там все почистити, перебрати і поставити все назад. Або не відкривати підшипник. І таким чином ми, по суті, просто не поміняємо в ньому змазку. А в ідеалі, звісно, змазку міняти всюди. Так, цим трошечки не ок. Тут я вже трошки підколупнув. Тепер вона взагалі... Оп, все. Так, вона зараз погнута, але вона спокійно рівняється в нормальний стан. З іншої сторони то саме. У нас от кришечка є. Туди встик обережненько. До речі, не з першого разу виходить. Заганяємо. Знову ж таки, трохи так незручно. Куском леза незручно. Все, кришка знята. Насправді оці кришки, в принципі, можна назад і не ставити. Суть в чому? У нас все одно ці два підшипники сидять в глухих кришках.
Тобто тут все глухе, там нічого нікуди не вийде, нічого ні звідки не попаде. По суті, їх можна і не ставити, якщо ви вдруг сильно деформували. Просто сюди набиваєте змазки, у всі ці посадочні місця засовуєте, воно все всюди попадає. І туди ні звідки нічого не попаде ззовні. Тобто, якщо сам підшипник живий і там змазка чиста, вона там завжди буде чиста, того що воно не контактує в принципі ні з чим, так як там все глухе. Беремо отакий упор. Так. От у нас вал з торксенсором з частиною. Беремо отакий упорчик, ставимо його сюди. Оп. Беремо головку отаку. Великого зусилля тут нема. Тому має все, в принципі, лайтово воно піти. Оп, все воно зрушилось. І, в принципі, воно спокійно все йде. Оп. От і все. Ця деталька окремо. Ця деталька окремо. Так, все помив, все відчистив. Зараз я сфоткаю для клієнта. Така от краса у нас вийшла. Тепер будемо збирати все назад. Так, ну, зазвичай я починаю з цього елемента. Все вичищено, все повністю сухе, знежирене, все офігенно крутиться. От, в принципі, можна почати з змащування ось цього підшипника. Ну, зараз мені щось руками не зовсім ок мазати, тому взяв такий шприц. Завеликий трохи, звісно, але в принципі ок. Все, і спокійно туди то все домазуємо. Без рук тут не обійтись насправді. Бо якщо просто нанести змазку так зверху і закрити кришечку, підшипник наповнений не буде. Тому тут без отаких от рухів пальцями і втискування не обійтись. Ще в ідеалі покрутити, воно там трошечки все розподілиться. І ще зверху докинути і ще дорозмазувати все. Отак от чик. Так, тепер беремо кришечку. Кришечку я підрівняв, тут видно місце, де я її виколупував, але вона повністю ціла, нічого там ніде задівати не буде. Стосовно, щоб її назад поставити, знову ж таки, тут варіантів є декілька, інколи воно пальцями ставляться, як в даному випадку. От, чик, все, воно зібрано. Трошечки я покручу. Залишок тут повитираю, щоб воно просто не вилазило. Все, він прям як новий. Ніяких відчуттів нема. Все класно крутиться. Зараз будемо наступні так робити. Все, перевірю, щоб кришка всюди сиділа як треба. Так, в принципі, можна зразу трошки тут намазати. Ми, звісно, це все ще збирати будемо чуть пізніше, в цю конкретну зону. Але можна зразу намазати, щоб вже не повертатися до цієї детальки. Я так наношу, ставлю і прям так вдавлю. Тому що нам треба, щоб змазка пройшла через оці ігольчаті підшипники. Чи ще через ігольчатий підшипник. І вдавилось туди всередину. Воно зразу починає так, типа, якось погано крутитися, бо змазка вже всередині є. Так і має бути. Так, ну, цей елемент готовий. Далі, оцей елемент. Тут кришку я ставити не буду, тут кришку ставити не буду. Вже пояснював, воно
там в глухе місце становиться, там і там. Тому там абсолютно нема сенсу цю кришку заставити, плюс наступний раз і знову прийдеться знімати, ставити. Тому я їх не ставлю. Там нічого абсолютно від цього не буде. Ця кришечка в даній конструкції не змінює абсолютно нічого. Змазка теж там нікуди діватися не буде, бо підшипник просто в упор сідає. Так, тут змазку закинули. Так, цю детальку зробили. Цей підшипник я змажу після того, як зберу муфту. В кінці. Ну, не в кінці, а коли муфта була зібрана. Буде зібрана. Так. Беремо оце. Беремо оце. Зараз будемо збирати муфту. Тепер збираємо саму муфту. Я зазвичай починаю з чого? Беру такі от 4 ролика оцих. І спочатку збираю просто 4 ролика тут на цю пружинку. Це трошки така головникова тема це все зібрати, але якщо руки не з жопи, то все вийде. Бо воно не зовсім зручно, бо воно тут все одне за одне тяне, все там натягується, все торкається, десь щось там задів випадково, воно щось десь випадає. Так абсолютно завжди це нормально. Я собі такою от колпалочкою допомагаю. Можу просто взяти отак от, віддвинути, чупонька, туди поставив. Потім поряд, чик, оп, поставив. Можна розподілити, в принципі, так от на 4 частини, так як воно плюс-мінус так і буде стояти. Так, зараз я згадаю, як воно сюди крутиться, туди фіксується. Окей. Ще важливо, тут є направленість цього. Фото я прикріплю, там плюс-мінус буде зрозуміло. Важливо поставити правильною стороною. У нас, якщо так можна сказати, з одної сторони проточка під пружинку глибша, з іншої сторони здається, що така ж глибина, але якщо так подивитися, вона чуть менша. Так, ще раз. Туди має фіксувати, отже воно має бути вищим тут от. Воно так, типу, якщо ви перший раз це будете робити, буде, звісно, типу, щось незручно. Але по факту, після там сотні разів, воно вже більш-менш буде, так сказати, на набиту руку робитися. І коли це буде зібрано, я зірку ставлю, чи не зірку, а шестерню, і перевіряю на суху, як воно працює. Йому нічого не буде. На суху можна все пробувати. Зрозуміло, що збирати моторні, але в рамках отак тесту від руки спокійно все на суху робиться, і воно на суху має працювати ідеально. Без ніяких закусувань, заклинювань, без ніяких там глюків. Якщо якісь десь глюки є, обов'язково треба перевірити правильність встановки цих от ламелек і оцих 4 підшипничків. Тому що вони центрують цю шестерню, і якщо десь там щось не ідеально, або десь щось провтикали, може бути трохи погано крутитися. Так, і останнє. Чупонька.
Виглядає ось так. Тепер поставлю, щоб перевірити. Все. Сюди крутиться, туди схватує. Ніяких заклинювань нема. Схватує, прям все чітко. Сюди легко, туди схватує. Так, тепер обережно треба зняти. Збираємо муфту. Наносимо змазку всередину сюди. Можна чимось тут порозмазувати трохи. Все одно найкраще пальцем. Як не крути. Так, тут просто отак зверху наносимо, воно всередину, куди треба, попаде все одно. Конкретно це змазка Fuchs Pro RG2, вона взагалі для підшипників іде. Але от конкретно ці муфти постійно змазую цією змазкою. Все там чітко буде. Не всі муфти можна цією змазкою мазати, але конкретно цю можна. Тут пружинка сильна. Воно сильно здавлює. І виходить, що роздавлює самі ці ламельки. Тому воно буде ок працювати з такою змазкою. Щоб отак зібрати, треба трошки прикручувати і вставляти. Все. Так, тут змазку зсередини зайву витру. Тепер штопорне кільце. Прям максимально звичайне. Беремо, край туди заводимо і по кругу вставляємо. Все. Воно на місці. Можна чисто так для перевірки покрутити його, воно чи вільно крутиться. Все, муфта працює. Все тепер з нею буде добре. Тепер треба сюди запресувати підшипник. Він зараз без змазки. Тут трошки змазки є. Знову ж таки, максимально простий варік. Тут зусилля майже нема. Тому спокійно можна робити так, як не можна робити. От воно спокійно все йде. Там зусилля мінімальні. І просто до упора. Все, підшипник на місці. Крутиться класно. І той. Ніяких проблем тут нема. Тепер можна змазати ці підшипники. В принципі, в цьому того, що я кручу, сенсу великого нема. Все одно, коли кришка буде закриватися, воно все задавить всередину і вийде аж всередину отут. Тому це так чисто для візуального спокою. Ну все, ця деталька теж зібрана. Так. Тепер беремо ось цей пластиковий такий кожушок. Два болтика. В принципі, можна тут без фіксатора. Якщо буде бажання, можете нанести. Воно тут ніяк взагалі не відкрутиться. Але якщо вам так буде спокійніше, можете нанести фіксатор. Затягуємо не сильно, просто закрутили. Відчули, що пластик так трохи промінається, коли ви закручуєте. І цього достатньо.
Так. Тепер поки що зберемо цей підшипник. Я його з двох сторін відкрив, щоб максимально класно все помити. Знову ж таки, в даному випадку просто пальцями все закривається. Взагалі без ніяких проблем. Так, можна взяти, в принципі, такий трикутничок, інколи беру. І типу отак от в стик кришки і самого підшипника давлю. І вона туди защолкується. Будемо збирати вал і торксенсор. Це ми поки що можемо відставити. Ну і муфту ще одну. Так, це заберемо, щоб було місця побільше. І спокійно можна зайнятися валом і торксенсором. Так. В принципі, спочатку нам треба все зібрати, чи що вал з торксенсором, а потім вже зібрати муфту. Беремо вал, наносимо, він обезжирений, наносимо сюди фіксатор. Прям дуже-дуже багато не треба, але і мало теж не треба. Потім беремо от сюди. До речі, якщо тут на торксенсорі є от така от корозія трохи, це не критично, це вона вже відмита. Це сам метал трошечки корозією покрився, я її зняв, і сама ця обробка від корозії, вона трошки пошкоджена вже. Так. Тепер беремо і треба правильно це співставити все. Так, зараз перевіримо. Угу. Отак от. Головне обережно і не пошкодити шліфа. Прям шикарно йде. Плотно, але при цьому без ніяких ривків, без нічого. Просто напресовується як треба. Тут такий маленький упорчик, все далі не треба давити. В цьому нема сенсу. Все, тут можна зайве витерти, фіксатор. Воно ще трошки там буде виходити. Ще раз дуже обережно з цими шлейфами. Так, сидить класно, нічого не люфтить. Далі нам треба засунути гольчатий підшипник туди всередину, для того, щоб воно зразу центрувало. І так як воно ще не заклеєно, підшипник буде центрувати, і воно більш рівно все склеїться.
Так, от туди його, оп. Можна чимось туди його трошки заштовхнути. Тільки обережно, бо щоб не зламати. Так, тепер будемо збирати муфту. Тут я її вже збираю трошки по-іншому. Я спочатку от сюди наношу, а чи ще не так. Спочатку я сюди закидаю всі. Блін, слово з голови вилетіло. Коротше, збираю всю муфту. От. І перед тим, як виставити її на місце, я її змазую. А зазвичай змазую майже вже перед тим, як я стопорне кільце зверху закриваю. Тому що там перед цим ще є, треба пружинки натягнути, щоб воно правильно все працювало. Якщо я змажу, то в змазці пружинки ставити не зовсім окей. Незручно, коротше. Єдине, що можна, це от тут чуть-чуть змазки нанести. Воно заважати не буде, в принципі. Виглядає це плюс-мінус отак от. Цього достатньо тут. Так, далі нам треба, це не перевертаючи. У нас є два поглиблення тут і тут. Є дві виступаючі частини, їх треба разом скласти. Чик, все. І перевіряємо, щоб воно отак от рухалось. Воно має рухатись. Так, з цим розібралися. Тепер у нас є пружинка. З одної сторони вона така більш квадратна, з іншої сторони напівкругла. А то, що квадратне, вставляємо у нас отут от є отвір. Тільки вставляємо її отак, а потім перевернемо. По-іншому не вийде. Ми отак от вставляємо. Так, трошки не вийшло. От вставляємо. І перекручуємо пружину. Щас отак, оп, на цю сторону. От в цю сторону. І потім її треба заправити от сюди. Я це роблю отак от. Зазвичай все з першого разу виходить. Оп, все. Одна пружинка на місці. Зараз я її тільки своє поглиблення посаджу. Все. Воно вже працює. Тільки їх тут має бути дві. Так само вставляємо отут в отвір. Все, перекрутили. Ну, не вийшло, нічого страшного. Чик, вийшло. Ставимо її вглиб туди. Оп. Тепер воно класно працює. От. Так. Тепер
можна нанести і змазку. Але поки що ми наносимо змазку от туди, де пружинка, отут. Тепер нам треба поставити оце стопорне кільце. Зазвичай для того, щоб трошечки собі полегшити цю всю установку, я використовую, зараз десь тут було, такий от інструмент маленький під кутом. Вставляю сюди в розріз, провертаю. Воно теж хоче вискакнути, там випригує, але поки що ми робимо отак. Вставляємо тут, краєм ставимо початок самий на місце. Отак от провертаємо. Чик. Все, воно на місці. Воно, в принципі, крутитися не буде, бо воно так чуть-чуть жорстко там сидить. Але якщо хоч щось вставити туди, і там трошечки туди-сюди, воно спокійно все ходить. В ідеалі, звісно, перевірити, так на всякий случай. Все чітко, все стоїть. Муфта працює теж. Воно просто все-таки в змазці вже, тому воно так вискакує. Все, тут проблем нема. Тепер ця частина. Тут я трохи змажу, щоб чисто іржа не з'являлася. Тут ніяких підшипників, тут нічого не сидить. У нас іде ось така частина тут. Так, оп. У нас от в цю канавку защелкуються зубчики отут. Магніт ось цей можна потім ставити, якщо вдруг. Але я зазвичай зразу ставлю. І ще з моментів у нас в самому магніті отут є така прорізь маленька. І отут є виступ маленький. Воно має бути разом. Тобто, якщо не разом, воно не защелкнеться нормально. Все, отак от чик. Все, воно на місці. Перевіряю, чи все правильно. І при розбиранні я ще мітки ставлю. Отут шлейф я просто маркером провів чорним. І отут провів. Тому що плутати, в ідеалі не плутати ці шлейфа. Чесно кажучи, не знаю, чи буде воно працювати. Ніколи не плутав, але хочете, можете спробувати. Але я помічаю, щоб точно скласти все як треба. Все, поки що ми оці шлейфа залишаємо. Зараз підшипник запресую і потім шлейф защелкнемо. Тут, в принципі, у нас іде ось цей підшипник. Перевіримо все ще раз. Все чітко. Ставимо його от сюди. Для початку можна таку трубку, в принципі, пресувати. Це від набору для запресовки підшипників. Такий подовжувач. Так, трохи треба підкрутити. Ще спокійно все заходить. Так, трошки направити треба. Оп. І до упора. Все, тут є чіткий упор. Далі дивити нема сенсу. Все, підшипник на місці. Тепер шлейф треба защелкнути. У нас, сподіваюсь, буде видно. Я вже там фотки вставляв до цього, як розбирав. Є оці такі, як замикачки тут. В принципі, дуже часто можна просто отак взяти, попасти туди в своє місце і просто надавити, і воно йде. Але в даному випадку не йде. Тому ми пальцем туди давимо і отак от чик. Все, воно попало. Тобто ми оце направляємо туди, куди треба.
От, воно так не піде. Ну, тут не йде. Буває, що десь іде. От, але краще не давити, щоб нічого не поламати. От. Ну, так направляється, отут зверху пальчиками придавлюю. Цим колопалку я віддвигаю защолочку. Краєшок ставлю. Так, чик, все. І защолка сама защолкується назад. Все, тут все зібрано. На всякий случай ще раз перевірю. Так, візуально ок. Візуально ок. Все. Тепер ця деталь зібрана. Тепер будемо збирати далі. Тепер можна нанести змазку сюди. Тут, в принципі, все, що буде зайве, воно видавиться, тому можна кидати прям багато. Так, отут зовні тепер можна намазати. Можна отак трохи нерівномірно мазати, тому що коли ми все це зберемо, воно все одно все там розкатається, роздавиться, все, що куди треба, і зайве все вийде. Так, сюди треба змазки накидати. Тут, до речі, от в цій детальці всередині гольчатий підшипник, він отут крутиться. Тобто, коли ви педалі крутите назад, а зірка стоїть на місці, у вас якраз цей підшипник і працює. Так, тепер можна сюди нанести змазку. Сюди ще разочок нанесу. Так можна робити, там обойма стальна, там все стальне, ми нічого не пошкодимо, в принципі. Тепер от сюди, от в поглиблення, саме де отут підшипник, чи ще муфта працює. Так, трошечки отак порозмазуємо. Але ще раз кажу, в цьому по суті нема сенсу, воно все одно все видавиться туди, куди треба. Але я так люблю, щоб точно бути впевненим, що це в змазці. Так. І отак от обережненько прокручуємо. Так. Цей елемент зібраний. Муфта працює, підшипник працює, цей працює. Тут можна витерти, але обережно, бо знову ж таки шлейф і шлейф. Можна їх дуже легко пошкодити. І все, мотор працювати не буде. Так як Torque сенсор не буде працювати. Почнемо з оцих двох місць. У нас є дві такі шайби. Вони мають стояти одна тут, і оця третя шайба має стояти отут. Сюди можемо просто накидати змазки. Це якраз то, про що я казав, коли ми будемо збирати. У нас підшипник туди до упора доходить. І змазка, яка буде в цих посадочних місцях, вона ніби так підніметься і через підшипник знову вийде назовні. Назовні в плані от з цієї сторони тут, ну і там так само. Тому сюди можна дати змазки побільше, воно само знайде вихід і вийде саме туди, куди треба. Якщо ви, звісно, кришечки поклали назад, буде все те саме, тому що там зазор прям такий немалий між кришкою і внутрішньою частиною підшипника. Так, тут, в принципі, теж можна зразу намазати.
Тут, коли ми отак от кладемо в стик туди, ну, в угол, чи ще не в угол, а в кінець, от в переход між посадочним місцем і упором. От воно потім все піде от сюди і вийде назовні через оцей пильничок. Якраз зайве все і вийде. Так, сюди можна нанести ще. І сюди. Тут можна ще трохи. Отак от. Ну, і звичайно тут. Зараз ми стільки сюди покладемо шайбу. Так, в принципі, тут все намазали. Так, далі. Беремо оцю деталь. В принципі, тут можна мазати, можна не мазати, воно все одно все в змазці, тому по бажанню. Я зазвичай мажу, мені так спокійніше. Потім треба оцю шестерню. В принципі, раз весь майже мотор зібраний на цій змазці, можна і цю шестерню також намазати. Хоча по факту для старих шестерень можна використовувати трохи іншу змазку з добавкою молібдена, але по факту ця фукс, точніше, змазка. Ну, Silcoline фукс. Вона абсолютно спокійно підходить для всіх цих шестерень і спокійно все працює. Інтернет, звісно, може писати багато чого, але сотні перебраних моторів, якщо не тисячі, якщо всі взяти, підтверджують те, що все буде ок. Тут я нанесу, щоб якщо вдруг попаде волога, щоб не ржавіло. Так. Тепер беремо і обережненько опускаємо. Все, тут стоїть, тут все правильно вийшло, все як треба. Беремо оцю плату. В принципі, можна зараз, в принципі, можна поставити ці дві шестерні, потім плату, без різниці. Я зараз зроблю так, як я зазвичай роблю. Зараз я поставлю шестерні, потім цю плату. Оце саме головний вал, ну вал шестерня. Туди теж треба накидати змазки, попрокручувати його. Я цим пальцем беру і просто от шестерню прокручую. Видно, що вона крутиться, щоб просто з усіх сторін намазати. Знову ж таки, цього можна не робити, але мені так спокійніше. Так, далі ми беремо це, наносимо сюди змазку. Побільше. Тут знову ж таки змазуємо, щоб вдруг попаде волога, щоб корозії не було. Тепер цю. Так, ця готова.
треба. Ну і на пластикову шестерню. Тут по-нормальному, звісно, має бути трохи інша змазка. Але, знову ж таки, було б тут все пластикове, це одна тема. А так виходить, що ця пластикова шестерня працює з стальною, та стальна з іншою стальною. Тут все, коротше, працює, по суті, на змазці для стальних шестерень. І все одно, навіть якщо тут намазати змазку для пластикових шестерень, воно розкидає всю іншу змазку, і воно все одно буде в цій червоній змазці. Ну, або любій іншій, яка йде для підшипників або шестерень. Це вже перевірено, тому просто нема сенсу це все мазати окремо. Виглядає, звісно, що я тупо все мажу змазкою, воно приблизно так і є. Але це єдиний варіант максимально довге життя подарувати цьому мотору. Нам треба зібрати тут. Беремо. Отак от треба взяти. Отак. Мала знизу, велика зверху. Велика знизу, мала зверху. І опускаємо в то місце, де воно має бути. Трошечки так порухаємо туди-сюди. Все. Воно на місці. Так, вчмокнулось туди в змазку. Все працює, як і треба. У нас йде муфта тут. А в іншу сторону мотор крутить пластикову шестерню, пластикова стальну, стальна крутить іншу стальну. І муфта входить в зацеп і передає зусилля з одної шестерні через муфту на іншу, а та інша передає вже на стальну і крутить саму зірку. Тобто отак працює допомога в цих моторах. Так, ще я тут ще трошечки тут додавлю. Тепер беремо оцю плату. У нас є отут коннектор такий. Треба його от сюди от попасти. Можна, в принципі, отак зробити. Я тому зазвичай докладу. Але по факту можна і отак от зробити. Оп. Все. Защелкнуто. Але краще класти до. Але більш небезпечно, можна пошкодити плату. Тому вибирати вам можна до цих двох шестерень ставити цю плату. Це типа з одної сторони безпечніше, з іншої сторони, поки ви будете запіхувати, тут щось десь можна покоцати. З іншої сторони, щоб оце в кінці засунути після плат, нам потрібно їх трошки підняти. Тут через зазор туди пропіхнути обережно і поставити. В принципі, і так ок. Тут вже залежить все від ваших рук. Зразу не затягуємо, чуть-чуть так буквально, оп. Так, затягнули. Сильно не затягуємо. Тут є упор і ще трохи. Тому що прям жорсткого упору не буде, так як воно все пластикове тут. Візьму фіксатор. Сюди можна на стик наносити герметик, наприклад, як для автомобільних прикладок. Але я зазвичай використовую фіксатор. По суті, без різниці, і то воно склеїть, і то буде окей тримати. Чому це? Це трошечки якби обездвіжує поверхні одна до одної. Тому що герметоз, він все одно більш еластичний. Це воно трошки так жорстко склеює. Просто є такий прикол інколи. Тут є оці направляйки такі, тут і тут, які типу мають жорстко зафіксувати, щоб воно так не їздило. Але інколи стикався з таким приколом, що все одно воно затягнуто, воно трошки так їздить. І є звук. І я спробував отакий варік. Фіксатор, не скажу, що це супер правильний варіант. Але він склеює, не жорстко склеює, але при цьому воно розклеюється, але при цьому воно склеєне і не їздить одне по відношенню до одного.
Це трошки такий дебільний варіант вирішення цієї проблеми, але по факту інколи іншого варіанту просто нема. Сильно багато не треба, тут взагалі прям понт-понт треба. Тому зараз трошечки так нанесу і розмажу. Ще раз кажу, цей варіант неправильний з точки зору фіксатора, але він вирішує оцей прикол з тим, що детальки одна по відношенню до одної їздить. Трошечки тут так от розмажемо, подивимося, де ще треба додати. Такий прикол, що тут, стосовно того, що воно їздить одне по відношенню до одного, до іншого, скоріше, так правильніше. Бо болти алюмінієві, їх не можна сильно затягувати. І вони, прям дуже сильно інколи тягнуться. З часом воно прям просідає жорстко. Тому цей варіант, типа неправильний, але він з точки зору, так, поправимо трошки, довговічності і жорсткості самої конструкції, з'єднання, він саме правильний виходить. Хоча по факту він неправильний. Ще раз кажу, я нікого не пропагандую так робити. Так роблю я, і мене цей варіант влаштовує. Так, отак воно тепер виглядає. В принципі, ми можемо отут змазки додати. Суть в тому, що воно з оцієї великої шестерні скине змазку от сюди на стінки. І якщо тут вже буде змазка, вона просто частіше при якихось ударах, трамплінах, там приземленнях буде попадати назад. Все, тепер ми отак от. І зараз тут буде вилазити змазка. Чик. Трошечки вилізло, але сильно не видно. Так. Тепер беремо 6 болтиків. На кожен з них наносимо фіксатор. Так, беремо 2. Тепер закручуємо. В принципі, спочатку, коли воно дуже лайтово йде, можна взяти просто звичайний шестигранчик. І закрутити дотуди, докуди воно буде лайтово йти. Так, ще один тут. Вони ще не закручені, я їх просто закрутив дотуди, докуди вони нормально крутяться легко. Тепер трошечки отак підкручуємо до такого лейтового упора. Так, трошечки притру. І тепер можна їх затягнути повноцінно. Тут до дурі не треба, тут реально там 3-4 ньютона, більше нема сенсу. Можна 5, але більше нема сенсу. Все, тут прямо так від руки. Просто така лайтова затяжка. І має бути. Так, зараз тут ми все дотягнули.
Головне максимально рівно туди давіть на болтик торксом, тому що він дуже легко зривається. І потім оцей от алюмінієвий болтик виколопнути, це, звісно, ще той квест. Але, в принципі, це не проблема. Просто довго. Повитираємо тут трохи. Перевіримо ще разок, чи точно все затягнуто. Бо людський фактор така штука. Може бути впевнений, що ти це щось затягнув, а по факту не затягнув. Ні, все чітко. Так, сьогодні я вам показав, як виглядає сервіс мотора Shimano EP8 у мене в сервісі. Ще такий з моментів, які в принципі типа неможливо зробити, але можливо. Я поміняв ось цей вал, виробник каже, що це в принципі неможливо. Але, як бачите, все можливо. Єдиний момент треба знайти цей вал. Знаю, що деякі люди кажуть, що я неправильно там щось роблю, щось перебираю, не так збираю, щось не так, всякі масла, змазки, фіксатори, коротше, все не так, як треба. Але я знаю, що я роблю. Я роблю так, як каже мій досвід. Багато клієнтів успішно їздять без ніяких проблем після мого сервісу з моїми доопрацюваннями. Дякую за те, що дивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші питання. На коментарі буду відповідати. Якщо будуть якісь цікаві теми для відосів, обов'язково при можливості буду знімати на ці теми відоси. Всім дякую.